Ну що, з днем народження мене, як то кажуть. У такому квітковому царстві я його вирішила відсвяткувати спонтанно сьогодні. У нас дощ йшов в Вінниці дуже сильно, але навіть попри це я захотіла сюди приїхати. Купила в місцевому флористичному магазині, тут в селі є флористичний магазин, да? Я не очікувала, що в них є розсада квіточок, а я прям про неї мріяла. І я набрала ранункулюси, маргаритки і ще кучу дорістіки, оце фіалочки точно, які я назв не знаю. Дещо з них однорічне, гвоздічка, отака прекрасна, вона багаторічна тільки має бути. От, але ви бачите, який там у нас жах, земля трохи поприсідала. І десь зараз після Пасхи, вже з наступного тижня, я оце все туди спробую висаджувати, ще замовлю трохи землі, ґрунту.